Музиканти з 4 континентів і кілька тисяч глядачів. У Дніпрі відгримів триденний джазовий фестиваль. На Монастирському острові виступили кращі світові виконавці. Усього з півсотні учасників. Організатори говорять, готувались до свята увесь рік. Впечатлення дуже шикарне, ярке, хороша організація, хороші артисти. Ну, дуже радісно, дуже впечатляє. Ізюмінка заключається в даній ситуації в тому, що кожен з виконавців є ізюмінкою. Програма підобрана просто дуже штучно, на таку живу джазову нитку.